Ось так ми починаємо вечірню казку для дорослих. Я вітаю всіх глядачів. Ви знаєте, дійсно, це дуже приємно опинятися у звичних умовах. Мені чомусь здається, що багато хто теж скучив за цими прекрасними зірками, за цими місяцями і сонцями, які можна побачити, звичайно, і на ось цьому полотні, а можна побачити, просто вийшовши на вулицю і подивившись десь вверх в зоряне прекрасне небо. Хочу сказати, що сьогодні незвичайний день, в тому сенсі, що я знову десь мандрував світами і повернувся. Це по-перше. По-друге, що сьогодні, виявляється, 59 років святкує прекрасний режисер Люк Бессон. Багато хто бачив його фільми, такі як «Таксі», чи, наприклад, «Леон Кіллер», або «П'ятий елемент», «Нікіта». Але один з найулюбленіших моїх фільмів – це «Блакитна безодня». Якщо ви раптом не бачили фільм, я вам дуже рекомендую. Дуже хороший, добрий і хороший фільм. Ну, а ми рухаємося далі і переходимо до казки. Так чи інакше, але людина створена якимось дивним чином. В людини є руки, ноги, голова. Питання в тому, що чи слухає наша голова наші ноги, чи ноги слухають нашу голову, чи, можливо, іноді серце керує нашими вчинками і тими подіями, які ми створюємо. Напевне, про це і прозвучить наступна казка. Казка з циклу «Казки на два голоси», яку написали письменники, це їх двоє, звичайно, Юрій Нечипоренко і Сергій Сідов. Отже, казки на два голоси. Перша історія буде називатися «Ноги з норовом». «Ноги з норовом», Юрій Нечипоренко. У одного юнака ноги зовсім не слухали голову і робили все, що хотіли. Немов для них була командиром якась інша голова. Наприклад, забажає юнак книжку почитати, на дивані полежати. Бере книжку, а ногам навпаки, тут спадає танцювати. Ось він, немов дурень, по кімнаті із книжкою і кружляє. Або ще гірше. Піде він до школи, а ноги раптово забажають футбол грати і починають м'яч коридором ганяти. І голова ніяк не може з ним впоратися. Доводилося голові весь час дослухатися до ніг. Так зв'язок у них був односторонній. І голова враховувала всі забаганки ніг. І жив цей юнак жахливо, все робив похапцем, на бігу. Не встигав з кимось зустрітися, двома словами перекинутися, як норовливі ноги несли його далі. Так він все життя б і промучився, якби не знайшов іншого, котрий став його ногами командувати. Оце було щастя. Потрібно сказати, що іншим була дівчина з їхнього ж класу. Ось юнак і взяв цю дівчину за дружину. І з тих пір всі проблеми у нього зникли. Тільки доводилося весь час ходити разом, а то ноги починали нервувати, хвилюватися і знову тікати до своєї господині. Друга історія, вона теж про ноги. І називатися вона буде «Самостійні ноги», яку написав цю історію Сергій Сідов. Жив-був один чоловік. Здається, нормальний, тільки ноги у нього були надто самостійні. Не слухалися голови, робили, що хотіли, а не те, що потрібно було цьому чоловіку.
Не солодко йому доводилося. Просто серед ділової розмови, перед підписанням важливого контракту, він міг раптом підскочити з місця і стрімголов побігти невідомо куди, порушуючи всі корпоративні норми і пристойності. Одного разу він на презентації зустрів дівчину, струнку 90-60-90, високу, вродливу, розумну, з прекрасним характером. Чоловік хотів піти за нею, проте ноги повели його у якийсь провулок, зовсім до іншої дівчини. Вона була гладенька, смішненька, страшненька, та й характер ще той. Але ноги все ходили і ходили за нею. Довелося нашому герою одружитися на цій дівчині. Вони жили довго і щасливо, і народили 14 дітей. Ось така сьогодні історія, яка, напевно, якимось чином пов'язана з мандрами. Не знаю, як кому, але для мене особисто вважається, вважається найбільшим щастям дві речі – мандрувати і навчатися. Навіть зараз, знаходячись тут, я теж вчусь. Чому? Поки що не розумію, але, думаю, в скорому часі розберуся. Ну а тепер нарешті з'являється зелена шклянка, в якій знаходиться білий-білий кефір. Я хочу побажати вам доброї, хорошої ночі. Хочу побажати вам повертатися додому, в те місце, де вам затишно, зручно, комфортно і зовсім-зовсім не страшно. Напевне, це і є дім. І хай в цьому домі вам спиться дуже-дуже хороше. Добрих, гарних снів. Відсипайтеся. Завтра починається нова робоча неділя. Але мені, здається, треба перейменувати не робоча, а працьовита неділя. Адже слово «робота» від слова «раб». А коли люди працюють, вони це працюють вільні, хороші люди. Завтрашнього дня про це й подумаємо. Гарної ночі.